Ліки чи наркотики? В суспільстві не вщухають дискусії щодо легалізації медичного канабісу. Багато українців та фахівців не довіряють коноплі, бо вважають її використання шляхом до непереборної залежності. Та чи дійсно це так? Думки лікарів та експертів зібрали журналісти відкритого. Дід Даниїла кілька років потерпає від невилікованої онкології. Ще до війни чоловіка перевезли до Німеччини. Там, аби зменшити біль, хворому виписали ліки на основі канабіноїдів. Онук розповідає, з ними діду стало легше. Регулярно він приймає ці препарати кожен день для того, щоб якось рухатися, відчувати себе добре, тому що у нього там метастаз, наприклад, у кістках, і самі розумієте, тобто він самостійно без препаратів пересуватися вже не може. Тобто він може спокійно пересуватися, гуляти самостійно. Постійно пересуватися там вдома, робити якось свої справи, але тільки тоді, коли він приймає ці препарати. Однак не всі мають можливість виїхати за кордон на лікування. Медики вже не перший рік намагаються домогтися легалізації медичного канабісу в Україні. Один з аргументів лікарів – практика використання конопель в багатьох країнах. Деякі країни його таким чином легалізували з точки зору медичного вживання. Ну, в деяких штатах Америки, в деяких країнах Європи можливо призначення медичного канабісу. Тих, хто з недовірою ставиться до вживання медичного канабісу, експерти заспокоюють. В медицині вже використовуються препарати, небезпеки передозування яких набагато вища. Морфін, наприклад, там промедол, фентаніл той самий. Ці препарати також мають певний такий ризиковий потенціал, але вони вживаються досить давно і вже медицина вона знає, як це контролювати. Наркологи запевняють, вживання канабісу в медичних цілях не спричинить соціальний занепад. Канабіс – це набагато безпечніша речовина у порівнянні з іншими. З тим же самим, наприклад, алкоголем. Тобто він більшу небезпеку має в собі, більші проблеми може викликати на соціальному рівні, на рівні здоров'я, але він більш-менш легальний. Лікар-онколог Дмитро Євгенович неодноразово мав справу з хворими, котрі приймали канабіс. З їхніх слів, продукти з містом конопель тимчасово полегшують стан. Перш за все, це больовий синдром, це такі прояви, симптоми, такі як нудота, порушення сну, судоми, якісь неврологічні прояви онкологічних хвороб, то там дійсно він допомагає. Медичний канабіс, на відміну від звичайного, не містить тетрагідроканабінол – речовина, котра здатна викликати залежність. Тож лікари запевняють, медичний канабіс не здатен спровокувати наркоманію. Щоб уникнути ризиків, достатньо читати інструкцію. Подивитися, які там наслідки можуть бути, які там можуть бути побочні дії. Вони не більш, не менш відрізняються від побічних дій інших препаратів, як і психогенних, так і знеболюючих. І лікарі, і родичі, всі, хто бачив страждання онкохворих, впевнені, медичний канабіс має бути легалізований в Україні якомога швидше. Якщо в них в житті вже немає надії ніякої, нестерпляча біль, яку вони відчувають по всьому тілу, це дає момент для того, щоб повернутися у минуле та прожити життя так, тобто без болю, легко і, наприклад, там провести якийсь час з рідними та друзями, без цього відчуття того, що все втрачено. Олександр Мірошінчев, Ілля Кононов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».